Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні, по-перше, дуже почесний гість, а по-друге, дуже цікава тема, друзі. Тема, над якою, ну, скажімо так, у нас дуже часто люблять казати фразу «надо, щоб Росія розвалилась». Хорошо, окей, а що для цього треба зробити? А от тут-то у нас починаються проблемки дуже великі, що ж для цього треба зробити? І насправді зовсім не так багато людей в нашій країні, я не кажу там, звичайно, ті, хто прямо на фронті воює, це понятно, але от ті, хто думає на, умовно, 10 річ наперед, на 20 років наперед, як зробити так, щоб Росія дійсно гарантовано розвалилася? Для цього, звичайно, треба розвивати, умовно кажучи, те середовище тих людей, які захочуть, щоб вона розвалилася, і це середовище має бути серед самих, ну, скажімо, не будемо їх слово росіянами називати, але людей, які мають стосунок поки що хоча б географічно до цього мерзотного утворення. Коротше, про все це ми зараз будемо говорити з керівником освітнього дуже цікавого проєкту під назвою «Університет вільних народів». Це, до речі, дуже така давня історія, ну, але про все це ми зараз поговоримо з, власне, з керівником цього проєкту, відомим українським викладачем, публіцистом, і, ну, я знаю, істориком, напевно, не зовсім правильно говорити, але пан Леонтій Шипілов сам про себе скаже. Істориком вас можна називати, чи це не зовсім правильно буде? Частково можна, але все ж таки краще правником. Так. От, власне, я про що і кажу. Одразу питання. Наскільки я розумію, це ж, по суті, ну, як би це правильно сказати, ну, не те, щоб парафраз, але в певному сенсі таке продовження через багато десятиліть того проєкту, який колись робився на основі ОУН УПА, от, власне, цей антиімперський, антибільшовіцький блок народів, 1943 рік, і, власне, все це. От, якщо можна, поясніть, будь ласка, цей зв'язок, бо це дуже цікаво. Так, звичайно. Добрий вечір, друзі. Оскільки я очолюю освітній проєкт Університет вільних народів, а він сам по собі є частиною діяльності антиімперського блоку народу. В свою чергу, антиімперський блок народу був створений організацією українських націоналістів революційної бандерівців. Він відновив свою діяльність у 2022 році, якраз з початком повномасштабного вторгнення Російської імперії. Але він був заснований значно раніше, тільки він тоді називався антибільшовицький блок народів, ще у 1943 році на конференції поневолених народів Східної Європи та Азії в лісах Рівненщини, на якому були представлені якраз бійці Української повстанської армії, які колись були червоноармійцями, а з різних регіонів Червоної Радянської Росії. Після того, уже після завершення Другої світової війни, антибільшовицький блок народів розвивався в західному світі, розширював свою діяльність, свій вплив. Його очолив Ярослав Стецько, який теж був головою організації українських націоналістів. Антибільшовицький блок народів взаємодіяв з різноманітними організаціями, які представляли поневолені народи не лише підросійські, але й під Китаєм, а на Далекому Сході, в Латинській Америці тощо. Наприклад, відомі дружні стосунки Ярослава Стецька з Чан Кайши, президентом Китайської Республіки, що Тайвань. Тайвань про це пам'ятає, до речі, пане Леонтій? Ну, ти так, на засипку питання. Якщо підняти історичну літературу, то ми можемо знайти там про це згадки, але сказати, чи пам'ятаю, складно, але треба дійсно відновлювати історичну пам'ять, зокрема, в цьому напрямку. І ця діяльність активно розвивалася аж до розвалу Радянського Союзу. Потім вона знову була продовжена в часи національного опору чеченського народу проти Російської Федерації. І, власне, відновилася в 2022 році. І, до речі, якраз коли ми говоримо про наш освітній проєкт «Університет вільних народів», треба сказати, що сама ідея подібного освітнього проєкту, такої освітньої установи для підготовки еліт поневолених Росією народів, вона теж не нова. Якщо підняти так само історичні архіви, то КДБ ще в 80-х роках писало зведення по діяльності якраз антибільшовицького блоку народу і вказувало, що АБН ініціює створення так званої Академії Свободи, яка якраз і мала б готувати кадри для поневолених Росією народів. Ну, в той період часу, враховуючи наступні політичні процеси, ця ідея не реалізувалася, але очевидно, що зараз в умовах нашої війни, нашої екзистенційної війни з нашим одвічним ворогом, ця ідея актуальною, і актуальність її підтверджується з кожним разом.
Ну, тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Мені тільки шкода, от знаєте, що в 91-му році все це припинено. Тоді ще посилювати треба було. От що зараз розумієш, що треба було не закривати ці проекти, а тоді ще більше працювати. Але ж... Так, безумовно. Але тут ми впираємося в іншу проблему, тому що, як ви слушно зауважили, Росію треба розвалювати, але саме розуміння в західному світі, а його досі розвалення немає. Росії, так. Да. Пам'ятаємо історію із цим візитом Буша до Києва, та, який теж виступав проти незалежності України. Чікін спіч, так, безумовно. Оце обережне ставлення. І на сьогодні ми чудово бачимо, та, що в західному світі у цього розуміння, що а поки Росія існує як єдина, а, до речі, ну, відомо ж в праві, по суті, якщо держава велика, вона може бути або децентралізованою, ну, подивимось, наприклад, там, Сполучених Штатів, Канади, врешті-решт Австралії, або централізованою, авторитарною, дивимось на Російську, в лапках, федерацію, по своїй суті. І зрозуміло, що існування Росії – це буде перманентна загроза оточуючому світу. І тому питання якої деколонізації і деструктуризації цього простору, воно, перш за все, в інтересах безпеки світового порядку, і ми це теж бачимо. Дайте Бог, щоб ми це донесли. Хоча, якщо чесно, я вам скажу, чесно, пане Леонті, відверто, мені здається, що Україні треба просто користуватися одною дуже простою максимою. А посрать, що про це думають американці, німці, французи. Нам треба їх розвалити, і ми маємо це робити в незалежності від того, хоче це хтось, не хоче це хтось. Ми їх знаємо найкраще. Ми реально, напевно, чи не єдиний народ, який дійсно розуміє всю гнилу, не до кінця, до речі, але треба розуміти цих тут уродів. І відповідно, якщо ми їх не розвали, ніхто їх не розвалить. Це от ми їх і породили багато. Так, безумовно, але наша війна, вона є всебічна війна. Так. Да? Існує відповідно різні рівні фронтів і дій. І, зокрема, ця дія, спрямована на розвал Росії, це теж є елемент нашої діяльності. І в тому числі ми повинні працювати із нашими західними партнерами, щоб перевести цю ідею, яка для них на сьогодні перебуває на рівні неможливого, недоречного, на рівень актуальності і необхідності. Згоден. Ну, давайте тоді, от, власне, про це, про там імперії ми трошки пізніше поговоримо. А от реально, давайте спочатку про сам проєкт, бо це дійсно дуже цікаво. І мені взагалі подобаються такі, знаєте, речі, коли речі з минулого, такий мостик перекидаються. Дуже красиво. Ну, мені це подобається, я не знаю, я вважаю, це дуже красиво і правильно. І великий привіт всім тим, хто ненавидить ОУН. Чудово, друзі, тоді ми будемо відроджувати ОУН ще більше. Я не буду казати про кого зараз, але пануючи зрозумів. Ладно, менше з тим. Розкажіть, будь ласка, про те, як це ж уже другий набір людей. Розкажіть, будь ласка, як це все працює. Ну, наскільки це публічно можна говорити? Скільки людей там, хто, звідки, як поставлена на систему освіти, що ви розказуєте, хто викладає? Прошу. Ну, то в межах того, що публічно можна буде говорити, то я і скажу. Отже, це є онлайн-проєкт, тобто навчання здійснюється в онлайн-форматі. Це зумовлено тим, що наші слухачі, представники поневолених народів, вони географічно перебувають в різних точках земної кулі, тому, відповідно, зібрати їх фізично ми не можемо. Відповідно, і з точки зору навіть безпековості, це найоптимальніший, найліпший формат. Отже, це онлайн. По-друге, відповідно, використовували сучасні методи онлайн-освіти, це інтерактивний формат, це використання методу кейс-стаді, тобто ми розглядаємо, окрім теоретичної бази, конкретні кейси, та, на яких доцільно, власне, от, і певні методи ігрової моделі, як краще застосувати, використати, щоб досягнути певного результату. І далі ми аналізували, які предмети будуть найбільш доцільні, ну, мета саме, якщо ми говоримо про підготовку фахової державницької еліти, нових держав, які мають бути, відповідно, стало питання, які знання їм потрібні будуть для цієї роботи і діяльності. І, власне, так у нас структурувався освітній курс за наступними предметами. Перший візьмемо. Він у нас був перший при першому наборі, в цей раз він у нас буде останнім, але то теж своя є логіка. Це національно-визвольний український рух 20-го століття. Чому? Власне, нам є про що сказати. У нас є була достатня кількість і переможних, і трагічних сторінок в історії, винести уроки з них, що треба зробити, щоб було успішно, а що не треба робити, це, звичайно, те, що ми можемо поділитися. Ну, банальна ситуація і історичний досвід Української революції, національно-визвольних змагань 17-21 років, пам'ятаємо, Росія хиталася, валилася, багато держав національних утворювалося, зокрема і в Україні. Чим це завершилося і чому так завершилося, не як інакше, це теж тема для розмови. Або з іншого боку, якщо ми говоримо про успішні державницькі дії, наприклад, листопад
масовий зрив у Львові, як створити державу за одну ніч в умовах, коли хтось інший хоче її створити замість тебе. Мова йде, коли Австро-Угорська імперія валилася, відповідно, Польща хотіла на цих землях проголосити польську державу, а натомість на території Східної Галиції, Галичини, проголосили Західну Українську Народну Республіку. Всього-то треба, щоб Росія програла світову війну. Успішний кейс. Інший кейс не такий вже успішний, наприклад, але з точки зору наслідків він дійсно є великим і знаковим. Це 30 червня 41-го року проголошення української держави у Львові. Та коли з ударів двох страшних агресорів тиранічних режимів сталінського і гітлерівського, група, як казали, лицарів абсурду проголошує українську державу, знаючи, що на наступний день їх заарештують. Хто власна... це так казав, що лицарі абсурду? Це хто таке казав? Це слова Дмитра Донцова. Лицарі абсурду. Ну, ладно, Донцова можна, а так взагалі не можна говорити. Тому що, знаючи, що це неможливо, знаючи, що воно потягне відповідні наслідки, все одно йти на героїчний чин, розуміючи, що сьогодні він не дасть, але через певний період часу покоління та він дасть свої плоди і свої результати. Отже, цей кейс. І можна говорити про багато інших. Можна говорити про 91-й рік, як, власне, боролися за українську державу, а в результаті отримали те, що отримали. Тобто при владі залишилися старі радянські еліти. Тобто ці моменти, вони теж є важливі для розуміння, що може бути, що треба уникнути, а до чого треба прагнути. Це перший, та, такий от історико-практичний кейс діяльності. Тобто ви все викладаєте через Україну? Ні, це я тільки пояснив, тільки цей варіант. Це предмет національно-визвольний рух в Україні 20-го століття. Це лише один предмет. Далі ми говоримо вже про більш дотичні предмети і до державного будівництва, то власне так і скажемо. Теорія держави, питання державного будівництва. Оскільки питання перше, яке постане з формою держави, це форма державного управління, форма державного устрою, політичний режим буде демократичний, в тих або інших варіаціях, зумовлених релігійними, географічними, соціальними, економічними факторами тощо. Але яка має бути конституція, яка має бути структура, що має бути закріплено, як вирішувати питання в умовах того всього, питання національних меншин, питання прав людини, питання структури державного апарату, яке успішне. Це теж, відповідно, от, викладається в межах університету. Другий блок. Третій блок. Міжнародне право і право народів. Знову ж таки, представники поневолених народів повинні чітко розуміти, яка існує міжнародна правова база, яка їх захищає, які існують міжнародні конвенції, які проголошують там статус колоніальних народів, поневолених народів, які вони мають права. Ну, можна банально згадати, з чого починається вивчення будь-якого міжнародного права і прав людини. Це зараз не про декларацію прав людини, а два міжнародних пакти про політичні і соціальні, і економічні права. Вони всі починаються з однієї тої самої статті, що всі народи мають право на самовизначення. Окрім Русні. Вибачте, треба додати, мені здається. Це від себе. І в силу цього права вони мають право самостійно визначати свій статус. От, власне, коли з цього починати грюкати, власне, ось є я і де мої права, бо там же ж на рівні деградуючої системи Організації Об'єднаних Націй, звичайно, зрозуміло, люблять говорити про права будь-яких поневолених народів, але не тільки розташовані в межах поки що Російської Федерації. У них от всі права народів до одних палестинців. Більше в нас нікого не існує в світі, тільки палестинці. От. І тому, щоб представники поневолених Росією народів, вони повинні чітко розуміти, які в них колективні права є, на якому рівні вони закріплені, і яким чином їх обстоювати і захищати, і представляти на різноманітних міжнародних, звичайно, західних площадках, там, де можна до когось там достукатися і десь можна про себе заявити. Цей блок. Це у нас три. Четвертий блок – це питання соціально-економічного розвитку нових держав. Тобто питання, яким чином запустити економіку, знову ж таки, враховуючи питання часу та місця. Які ти маєш ресурси? Зрозуміло, статус економічний, скажімо, Саха-Якутії відрізняється від статусу Карелії або від статусу кавказьких майбутніх держав, відповідно. І використовуючи наявне, які саме економічні важелі, економічні механізми потрібні, на що треба увагу зосередити, щоб воно успішно працювало, а не навпаки не призводило до негативних економічних наслідків. Четвертий, так? Було. Рухаємося далі. Далі ми переходимо в сферу більш практико-політичних речей. Питання проведення інформаційних, психологічних операцій, пропагандивних кампаній. Яким чином
використовуючи які психологічні засоби, донести свою ідею, свої меседжі до відповідних цільових аудиторій, різних аудиторій, починаючи від національних територій, та яка зазамбована російською пропагандою, як тут це пробити і, власне, повернутися, до, знову ж таки, у цих західних міжнародних аудиторій, які, власне, використовувати меседжі, щоб згадувати не лише про тих, кого ви сказали, кого чують в ООН, але чули, і що і цю проблематику, і на неї впливали. Далі, відповідно, наступний у нас предмет, якого не було на першому наборі, але буде на другому, це використання соціальних мереж. Тобто те, що ми сказали перед тим, та про от інформаційні псушні праці, яким чином через месенджери, через створення відповідних соціальних груп, та у цих от в Фейсбуці, там в Інстаграмі, що там, китайській Тіктоці і так далі, щоб воно знову ж таки заходило, отримувало оті форми, які будуть заходити, які будуть сприйматися і будуть, власне, доносити ті меседжі до потрібних адресатів. Цей блок. Але вже говорячи про першу, в контексті інформаційних операцій соціальних мереж, тому треба сказати і ще один блок. Я вже забув рахувати, якщо починати від першого. Вже шість було. А це питання цифрової безпеки. Крутяк, це взагалі враховуючи їх статус зараз. Тому питання, знову ж таки, та забезпечення, стартуючи від банального розуміння, що таке фішинг, які, знову ж таки, спливають ситуації взламу соціальних мереж, як від цього обезпечитись, які мають бути паролі, зрозуміло, що пароль парадоксально, навіть самий простий, але з більшої кількості знаків, він значно безпечніше, тому що відбувається автоматичний підбір сам, багато таких різних нюансів, про які можна говорити, до банальної системи там двохфакторних, іншофакторних, і чи біт шифрування. Ці всі речі, відповідно, фахівці з цифрової безпеки демонструють, показують, як їх можна застосовувати і використовувати. А вибухівку як робити? Я жартую. Хоча, може, і не жартую, до речі. Є ще курс, я би його назвав так, з питань безпеки життєдіяльності. Там немає про вибухівку, але питання, враховуючи дійсно статус багатьох представників поневолених народів Росії, яким чином убезпечити себе від різних розвідувальних чи навпаки контррозвідувальних заходів. Банальні правила та виживання, теж це викладається. І от, по суті, ми бачимо від того теоретичного, того базису, який необхідний для державця, для державної еліти, до моменту практичної діяльності, це все ми охоплюємо, щоб те, що зараз, банально, після закінчення, ти маючи ці знання, ти вже можеш щось робити. А якщо ти міг це робити, ще краще робити, може якраз створення тої політичної платформи національно-визвольного руху, удосконалення його діяльності, досягнення тої спільної мети, про яку ми говорили, що Карфаген має бути зруйнований. Я все одно впевнений на 40%, що Російська імперія розвалиться, просто тому що вона розвалиться через свою неефективність організації простору. Але ж нам би треба пораніше трошки, так? Безумовно, вона так розвалиться. Але ще раз наголошую, оскільки війна, вона багато і багатофронтова, треба рухатися. Так. Зрозуміло, що від економічно-військового знищення, досвід і Другої світової, Першої світової війни, він говорить про це, воно піде. Але і на цьому напрямку зробити це швидше, хай це буде умовно на міліметр чи на сантиметр, звичайно, а може й на метр, ми маємо це робити різними засобами. У мене питання таке, наскільки про це можна публічно говорити, напевно, скільки людей це закрита інформація, не треба про це говорити. Чи можна? І чи можна представники кого є там в плані народів? Якщо про це можна публічно говорити. Курс відносно невеликий по кількості людей. Це з умови, невеликі, це скільки там, 25 осіб, 20 осіб. Нормально. Невеликі з умови нічим, тому що перший у нас був набір експериментальний, зараз воно вже системно-планове іде, воно замовлене відбором. А будь-хто там з вулиці не прийде і каже, я от хочу. Відповідно, йде система рекомендацій. Існують партнерські національно-визвольні рухи, організації поневолених народів, відповідно, вони рекомендують людей, тому що вони бачать, вони знають цих людей, вони бачать їх місце в майбутній діяльності, тобто вони їм потрібні ці знання, і, власне, з тими ми працюємо. Ми ж не так само ж не клуб чи кружок, щоб просто підготувати, аби було. Має бути результат після того всього. І, відповідно, по цим рекомендаціям у нас і готуються. Попередній набір був представлений представниками національно-визвольних рухів Татарстану, Бурятії, Саха-Якутія, Айрат-Калмикія,
Таджикії, Карелії, Чечні, Інгушетії, Дагестану. Казанських татар не було. Татарстану було? Є Татарстан. І в цей раз, якраз за рекомендацією випускників першого набору, у нас є якраз... Це рідні люди, так? Представники Татарстану. Ні, не повторюються. Ми, звичайно, в процесі нашої діяльності дійдемо до курсів підвищення кваліфікації, умовно, це буде другий курс після першого курсу, але поки що у нас іде по набору. Якою мовою ви спілкуєтесь, якщо не секрет? Ми, як ми це кажемо, ми спілкуємося трофійною мовою. Російською, ну, понятно. Ну, логічно, якою з ними спілкуватися, дійсно, на жаль. Так, на превеликий жаль. Але, я думаю, в перспективі, по мірі, ну, знову ж таки, питання аудиторії. Коли ми говоримо представників, які... пов'язані з територією, яка є російською, то зрозуміло. Але ті, які давно вже мешкають в західному світі, то, напевно, ну, дійдемо до того, що робочою мовою буде англійською. Чи можу я спитати так, все-таки, якщо брати в відсотковому значенні, кого з них більше де, на Заході чи на території РФ? Більше на Заході. Логічно. І це зрозуміло чому, тому що вони виїхали, перебувають, і там на Заході вони мають свої оці публічно-медійні площадки про донесення позиції, про статус поневолених народів. От дуже цікаво зрозуміти, як знову ж таки, віковий приблизно, ну, от вікова структура, знову ж таки, скільки років в основному вашим слухачам? Ну, скажімо так, представлено різноманітно від молодих, умовно, там від 24 років до, щоб не впасти в ейджизм, і старшого віку, ага, безпосередньо. Але середній вік це десь так дорівнює 35-45 років десь так. Просто я чому питаю, от знову ж таки, в мене от велике питання по молоді, от, особливо всіх суб'єктів Російської Федерації, які нас цікавлять з точки зору, наскільки реально її підчепити? Цілком реально, бо і зараз розмови йдуть, знову ж таки, що ті, які завершили навчання, вони підтягують свою молодь. Ну, теж кажуть, що, в принципі, освіта у них тільки стартова, ну, як стартова, в плані політичного знання державного, але вони хочуть її підтягувати у свої національні рухи, їм потрібні ці знання, і да, про це мова йде. І думаю, на наступних наборах ми побачимо значно більше якраз от більш молодого покоління. Да, це цікаво. Ми зараз ще про це поговоримо. Мені ще от такий момент цікавий з точки зору структури. Тобто, ну, я так розумію, Росія вже прекрасно знає про ваше існування, і мені просто цікаво, уж вибачте за нескромне питання, чи не перевіряєте ви якось ваших слухачів, бо я б на місці ФСБ 100% вам підіслав. Не те, щоб там, типу, ну, просто перевірити, хто це, що, чим ви займаєтесь. Ну, ви розумієте, що для того наша двохфакторна аутентифікація працює. Без рекомендації ти не потрапиш. Угу. Відповідно, ми ж теж заповнюють відповідно достатньо ґрунтовну анкету, ми їх аналізуємо, якщо у нас виникають питання, то ми їх задаємо, і далеко не всі, певний відсоток, тобто ми відсіюємо на старті відразу, ще на рівні опрацювання анкет. На базі чого ви працюєте? Тобто, грубо кажучи, це волонтерський проєкт, це державний проєкт, ну, знову ж таки, якщо про це можна публічно говорити. Ну, от, власне, питання. Ну, на базі антиімперського блоку народів. Зрозумів. Все, почув. Є, ну це важливо, бо все одно це люди, це викладання, це час, ну, тобто це ж не просто там десь на калітки. Не просто, але всі наші викладачі, наша адміністрація, ну, чудово заточена, розуміння, що ми перебуваємо в естетичній війні, Росія має бути зруйнована. Бо і сам факт її існування, да, це плювок в міжнародне право. Чи можна називати прізвища людей, які беруть в якості викладачів участі в цьому проєкті, чи це закрита інформація? Без їх згоди я не буду називати. Але там, я так розумію, є достатньо відомі постаті в Україні. Абсолютно, там достатня кількість відомих постатей. Ну, не міг не спитати, бо це справді дуже цікава історія. От тепер давайте до гранд-наративів, всього решта з приводу, скажімо, і те, що ви вашим студентам говорите. Ну, я вам перед ефіром це казав, можу повторити і в ефірі, що для мене, напевно, найбільш складним завданням з точки зору от цієї роботи, навіть не те, що наша держава, в принципі, ще навіть не сформувала там чітке, там, наприклад, ставлення, що от умовно ми вважаємо там ці там держави там такими-то, хоча от уже певні там є ж рішення, як ми там Чечню, здається, ми визнали, да, і так далі. Інгушетія, черкеський народ. Вже хоча б щось непогано, да, але цього замало, звичайно, і так далі. До чого я веду? Чи не найбільшою проблемою, мені здається, той факт, ну, враховуючи, як створюється, власне кажучи, будь-який політичний рух,
має бути культурне середовище, відповідне, яке, ну, тобто, умовно, от, можна задати там національний наш рух 19 століття в Україні, який поступово переродився в політичний рух. Тобто, для того, щоб з'явився умовний, там, не знаю, листопадовий чин, згаданий вами, спочатку мав бути там за 100 років до того Маркіян Шашкевич, інакше воно не робить. Десь приблизно таким чином. Відповідно, я до чого веду. Через низку причин, абсолютно більшість цих всіх поневолених народів, чи як ми їх називаємо там, як завгодно, ну, вони цього культурного рівня, тобто, умовно кажучи, вони не мають сучасної міської культури. У них є там свій ресентимент, може, до минулого, у кого є. Це у кавказців, наприклад, він є, у там умовних башкірів, я щось дуже сумніваюся, що він є, якщо чесно. І відповідно, у мене дуже великий острах того, що вони, у них немає навіть запиту на якусь політичну історію, тому що вони себе не мають якоїсь культурної реальної самості. Чи я помиляюсь? Я все ж таки думаю, що помиляєтесь, а ми живемо, да, в світі сучасних інформаційних технологій, в світі інтернету, і, по суті, інтернет створює свої оці капсули, оці бульбашки для кожного певного середовища. І, звичайно, на ці бульбашки впливають і з боку держави, і Росія впливає, да, в межах своєї там ідеологічної парадигми. І, відповідно, через сучасні технології, бо, от, знову, повертаючись до Шашкевича і листопадового зриву, для того, щоб листопадовий зрив мала сформуватися культура, мала вирости ціла школа, мала бути наступники, їй мала бути якась друкована книжка, вона мала дійти, мала створитися просвіта і т.д., і т.п., і тому подібне. В даних ситуаціях ці всі функції, да, часто може використовувати от сучасні ці інформаційні технології, інтернети і інші тіктоки. Питання тільки знайти ці адаптивні форми і, власне, донести цільові аудиторії, відповідно, тих або інших поневолених народів, це наративи. Але зрозуміло, що просто так в вакуумі нічого не існує. Ти можеш це робити, коли немає навколишньої суспільно-політичної обстановки, то воно дуже проблематично буде достукуватися. Тому комплексний тиск на різних напрямках, щаблях і паралельно цій, він дозволить, власне, питання, зацікавлення, чому ми перебуваємо в такому стані, чому наші ресурси забирає центр Росії, а в нас нічого не лишається, а де ж ми, а чому в мене таке прізвище, а я не знаю мови цього прізвища, і багато інших питань, які змушують думати. Ну, а думання, звичайно, приводить дуже цікаві місця і до дуже цікавих висновків. Ну, от, власне, продовжуючи цю тему, такий момент. Ну, от для безумовно, я з вами абсолютно погоджуюсь, що дійсно культура – це історія, особливо в сучасному світі, достатньо, ну, скажімо так, прикладна. Створити можна все, і, умовно кажучи, людям можна просто їх підштовхнути до певних ідей, наприклад, там, і так далі. З вашої точки зору, наскільки... Ну, от я дуже часто дискутую там з багатьма людьми з цього приводу. Тобто, у мене іноді таке враження, що скотинювання сучасного російського населення зайшло настільки далеко, що може до них треба. Тобто, те, що, наприклад, ваш університет, це дуже добре, тому що все одно треба створювати там певне коло своїх симпатиків, певне коло людей, які потім зможуть щось зробити. Але я маю на увазі саме процес розвалу. І тут мені цікава ваша точка зору і як правника, і просто досвідченої людини. Умовно кажучи, чи не здається вам, що от ті рецепти, які ми намагаємося до Росії зараз прикласти, це рецепти, які працювали в 20 столітті, 19 столітті, що вони не спрацюють з сучасним населенням, тому що, ну, там реально, от, я не знаю, як так сталося, їх настільки аскатінілі, і от, не знаю, я, чесно кажучи, людей з настільки подвійною моралью, навіть, я не знаю, мені здається, в Третьому рейху було більше моралі у людей, ніж у цих уродів. Чому? Тому що вони дійсно, ну, от таке, вони спокійно живуть по принципу, от я цього не віжу. Це все неправда, це фейк. І от мені здається, що єдине, що на них може вплинути із того, що я бачу, це соціальна історія. Тобто, коли жрать будуть нічого. І іншого варіанту немає. Тільки потім вони почнуть якісь пошуки. Отут раптом вони згадають, о, у мене бабушка башкірка була. А до цього моменту, поки є жрать, йому пофіг. Башкір, не башкір. Все нормально. Чи я помиляюсь? Знову ж таки, цікава ваша точка зору. Тут декілька аргументів. Ну, мені складно говорити про за Третій рейх, там було, так не було. Але згадуючи і тут історію, згадуючи про концтабори, ні, це так само
було ще в Третьому рейсі. Вони закривали очі, вони відводили та проходили мимо і теж казали, що цього немає, це неправда, ви все врете. А ситуація із Радянським Союзом, ну та ж сама ситуація, ну чекайте, сталінський період, чорні воронки теж закривали очі, сьогодні ми віталися з сусідами, завтра його нема, а то його ворог народу. Це теж типово, це традиція, зековська імперська традиція Росії. Інша справа, що ми, можливо, через кінематограф якось її облагородили, цей радянський, та кубанські казаки і прочі Москві слізам не вірять. Тому якесь інше сприйняття уявлення. Але насправді копнути глибше в цього шару ми те все ще мали. Інша справа, що зараз за рахунок інтернету всього іншого, цей культурний шар, ну він не потрібен. Та, тому що і тепер оце от я, воно проявилося відразу наружу таким, як воно є. Раніше ти б споживав кінематограф або читав совєтські газети другої свіжості, а зараз ти заходиш в ефір та і починаєш віщати. Тобі дали, ти сам собі дав слово про це говорити. І ми бачимо, яке воно справжнє це нутро було, є і буде. А, тому тут нічого нового немає. Але враховуючи це, треба це теж використовувати в нашій війні як засіб. Проявляється, ну, деградацію треба підкреслювати. Згадуючи, знову ж таки, одного із ідеологів цієї російської імперської культури, треба показати, щоб дурь у цього от говорящого була ще більш видна. Це точно. І, зокрема, нашим от західним партнерам. Тому комплексна дія, вона буде цьому сприяти цьому розвалу. Але далі, ми ж не говоримо, що саме цей суб'єкт є суб'єктом для постання системи вільних держав. Все ж таки, коли ми говоримо про національні групи, корінні малі народи, і представники цих народів, які знають мову, культуру, вони так само знають цю місцевість, і вони самі пропонують рецепти з ними праці, взаємодії. Наша мета – дати додаткові інструменти, які має сучасний світ, щоб ця робота була успішна. А з приводу от розвалу Росії, ну, звичайно, існує два варіанти. Або вони стали демократичною, ліберальною державою, і в форматі там нового Єльцина знову заявили, беріть суверенітет скільки хочете. Не буде такого. І тоді, зрозуміло, якщо Росія демократизується, то відразу йдуть відцентрові тенденції. Абсолютно відразу миттєво. Або навпаки, вона настільки буде закручувати гайки, що вона задихнеться від перевиснаження. І тоді буде оцей страшний, да, кривавий. Я дуже хотілося б, щоб все-таки так було. Я сподіваюся дожити до моменту, коли він буде радами стріляти по власних містах. Я дуже сподіваюся на це подивитися. Ну, вони звикають до цього. Слухайте, мені буде все одно приємно. Вам, я думаю, теж. Ні, я кажу, до того, що вони вже звикають до цього, так що пора. Все буде. То Білгорода мало, треба побільше. Ну, окей. Просто розумієте, я до чого веду, що, ну, тобто, більш-менш вже зрозуміло те, що зараз відбувається в Росії. Тобто, ясно, Путін буде правити до кінця свого фізичного існування. Це абсолютно вже, коли воно там буде, це вже інше питання. Менше з тим, зараз не про це. Тобто, я так розумію, що може певне якесь вікно можливостей може виникти після цього, як та потвора здохне. І відповідно у них почнеться все одно, напевно, якась дільошка за владу, як це було після смерті кожного такого великого тирана, який, ну, в Росії насправді дуже циклічна країна, у них все по колу постійно. Тобто, от умовно, там є якийсь дядьок, який там 30, ну, в основному 20-30 років він править. Після нього починаються якісь типу або реформи, або якийсь двіж серйозний революційного характеру. Ну, тобто, найкращий для них варіант, це коли після какого-то Миколи І приходять умовний Олександр ІІ, а найгірший варіант – це Сталін, де після якого там, хоча як найгірший. Ну, тим не менше, потрусило тоді Радянський Союз, дві змови, поки Хрущов остаточно до влади прийшов і так далі. Єльцин там, в общем, це можна окремо розглядати. Я до чого веду? Як вам здається, все ж таки, чи здатна Україна одна потягти, от, власне, от ви постійно говорите про те, що треба апелювати до західних країн. Скажу відверто, мені здається, що західні країни помічають Юлію Навальну, на превеликий жаль. Ну і плюс там велику активність проявляє і всяка ФСБшна сволочка, яка діє під виглядом другої Росії. Там, ну, є і всякі там Ходорковські, менше з тим. Я просто до того, що у них от опція іншої Росії – це оце. Вони, ну, тобто, я маю на увазі, чи здатні ми самі реально, от, наприклад, використовуючи і вашу ініціативу, і ваш освітній проєкт,
ну, створити власне от, ну, таку нову матеріальність, які будуть існувати там якісь політичні башкіри, політичні там татари, політичні інгуші там і так далі. Чи ми одні без там певного добрямса західних еліт не зможемо? А у нас немає іншого виходу. Ну це да. А і знову ж таки, ми повинні працювати системно з західними, східними, південними, північними партнерами в цьому напрямку. Тому що дійсно забагато десятків років новітньої ситуації, сотень років попереднього, та були створені культурні міфи, культурні наративи, що ми там, балет Достоєвський, да. Толстої. Толстоєвський. От, та і певне там... шанобливе там ставлення, що загадочна руська душа і багато інших там от дивних формул. А вони є, тому розстатися з нею їм складно, і тому вони завжди шукають, якщо Путін поганий, давайте знайдемо хорошого руського. Ось Юлія Навальна. І коли ми кажемо, ні, русських хороших не буває. Буде хорошо, коли будуть хороші смоленці, хороші башкіри, чеченці, хороші карєли, але не русські. Їм це складно зрозуміти, але ми це теж проходили ще раз. Наголошую, згадуючи Буша. Що такі українці взагалі? Заперечуючи, що Радянський Союз припиниться, нічого відбулося. І це відбудеться. Треба тільки системно, планово робити роботу. І коли ми кажемо про західних партнерів, я кажу північних, південних і так далі, ми повинні брати і ближче наше коло, відповідно, Балтійські країни, от якраз де регулярно проходять форуми поневолених народів, ось якраз от в другій декаді червня буде в Каунасі форум. А скандинавських партнерів, коли ми говоримо про Польщу, про Румунію, про інші країни, от такими спільними зусиллями, там, де ми можемо, на тих площадках, де ми можемо, європейські, північно-атлантичні, це просувати. Коли прийде, ну і знову ж таки, ми ще добре розуміємо, що аналітичні центри і в Сполучених Штатах, і Великій Британії, вони не теж про ігрові такі моделі, а що, якщо от воно, і за яких умов, як воно має бути. Ви впевнені? У мене іноді таке враження, що вони напевно кажуть, ні-ні, це взагалі не можна допустити, ні за яких умов. Ну, безумовно, теж каже Блінкен, да, що не можна використовувати американську зброю. Ну як, вони сказали, ні-ні-ні, пане Леонтій, він не так сказав. Він сказав, що ми це не схвалюємо. Але рішення за Україною. Чудово. Це бачите, але формула цікава, вона дозволяє подумати над її сенсами і прийти до різних висновків. Да? От так само і з цим питанням. А чим більше про це ми будемо говорити, чим більше аналітики, чим більше модельних, розроблених варіантів, що з Росією буде представлено в західному просторі, тим швидше прийде розуміння вимог того, що є, і того відповідного дрейфу. А Росії в сторону Сі Цзіпіна, ну, разом з їхнім президентом, а під розуміння можливості таких і готуватись до такого варіанту, а коли буде розуміння можливості і коли будеш готуватися, ти прийдеш до того, що це можна, власне, і зробити. Так, да, це певною мірою гра в добу. Це не так от хопа і завтра заявили, ну, що конечно. Давайте велити. Але треба починати, да. Дорога починається з першого кроку. А це далеко не перший крок. Ми йдемо і рухаємось. І будемо це робити. Ви, до речі, помітили, пане Леоні, маленький автоп. Я прям сьогодні ржав, як лошадь, коли я дивився фотографії, як Путіну на зустрічі з Сі Цзіньпінем подарували золоту монетку. Я прям згадав, коли всякі ублюдки, типу того самого Олександра Невського і які їздили отримувати тамгу, які, наскільки я пам'ятаю, воно пайдзи називалося. Так, і так, я от дивлюся, думаю. Ні, ну це ж реально, це навіть вже не смішно. Розумієте, наскільки історія по колу йде? Этот баран після того, як він, типу, його там довгурали, включає глітку, жизнь за царя, а йому в відповідь вручають пайдзи. Кореш, знаєте, вся історія Євразії за 20 років, 200 років програлася, от чесне слово. Ну це так, просто маленькі це. Ці фотки мене дуже порадували, чесно скажу. Я думаю, коли Сі Цзіньпін був молодим маоїстом, та, і коли було все навпаки в тому світі, а тепер отак. Я думаю, Сі Цзіньпіну, принаймні, йому особисто є чим пишатися для себе і своєї країни. Ну, 100%. Мені здається, що вони вже, знаєте, для нього було пункт програти. Пам'ятаєте, коли Мао Цзедун їздив, ну, не на поклон, але, по суті, на поклон до Сталіна. І мені здається, от для китайців було дуже важливо показати, що, а от тепер ми навпаки все зробимо, тепер ви до нас приповзете. І вони це зробили. Абсолютно. Історія дійсно дивовижним чином повертається. Ні, ну, Росія на сьогодні поки є в існуючих межах доволі велика, да, але якщо згадати, що, по суті, Монгольська імперія і Китайська імперія, а в певний період це було одне і те ж саме, та Московія – це все ж таки улус того всього, да. Це на новому повороті історії, от так.
вашої точки зору, скажімо так, ну, може, це не зовсім, звісно, правильно так говорити, але все-таки ви з цими людьми працюєте як викладач, тому цікаво. От якщо виділити серед тих народів, з якими ви мали справу, от хто з них уже найближче просунувся в цілому, не на рівні конкретних представників, а в цілому, до того, щоб дійсно мати якісь політичні запити на те, щоб реально мати свою державу, там боротися за неї, мати якийсь національно визвольний рух, хоча б на рівні якогось екологічного руху, до речі, дуже багато з цього починається завжди. От просто, якщо, ну, звичайно, якщо ви захочете на це питання відповідати, але... Да, захочу, кожен. Ну, понятно. Ну, все-таки, знаєте, є там, умовно, вибачте, буряти, які у нас стали вже мемом, які, до речі, понесли дуже важкі втрати в цій війні. Дуже важкі реально втрати в цій війні. Є умовні, наприклад, казанські татари, там татари, які, в принципі, мають сформовану інтелігенцію, причому чимала її частина живе за межами Росії. І ніфіга вона не пропутінська. От що вони підтримуються, вже інше питання. Бурятська чимала інтелігенція також. Та, по суті, напевно, здебільшого живе за кордоном, і вона дуже активна, і її голос дуже чутно, насправді. Тому що, звичайно, перебувати там, зажатою з одного боку Монгола, Китаю, а з іншого боку от, біля Байкала, а їх там не чутно. Ті, хто могли, ті виїхали, да, і зараз вони, ті, або ті, хто залишилися, вони перебувають в підпільних умовах безпосередньо. Але можемо піти далі. Насправді і в середовищі не національних республік формуються, генеруються, а певні регіоналістські проекти. Да, от, доволі є поширеним інгерманландський рух. Це, по суті, сучасна, як там вона називається, Ленінградська область. Ну, да. А Ленінградська область, які себе уявляють чимось на рівні, хотіли б уявляти себе чимось на рівні Порто-Франко, а-ля Гонконг. От такого формату. Вільне місто, яке має, по суті, є тотальною вільною економічною зоною. Наразі, знову ж таки, не забуваємо, ну, напевно, треба говорити, і треба про це популяризувати, ідею казацького руху. Ну, він дуже ватний такий, що це просто капець. Я пам'ятаю часи, початку 90-х років, Донське казацтво, жалілося своєму керівництву, що от українське казацтво має підтримку на рівні президента, якісь там заходи, а у нас нічого того всього немає. Ну, у нас тему закрили, а у них розвинуло відповідно. І там були дуже сильні автономістські тенденції, принаймні на початку 90-х років. І, по суті, кацапів там сильно, ну, це їхній традиційний казацький термін, не любили. Ось, але потім все змінилося. Так само і з Чорноморською казацькою радою можемо згадати, коли в 91-му році, да, 91-му році, був форум, всесвітній форум українцям, його відкривали гімном Щонемира України, кубанський казачий хор. Ну, те, що зараз співає, зараз слався Росія, все інше на офіційних імпрезах. А було, да, на жаль, державна українська влада не займалася цим. От ми маємо ці плачевні результати. Але не займалася не означає, що не потрібно займатися. Потрібно займатися і цими напрямками. І ці ідеї автономістські відновлювати, утворювати, вони та все одно є на тому середовищі. І вони були там завжди. Так само, коли виникають нові рухи щодо Смоленщини. Смоленщина як центр Чорної Руси, яка є частиною Білої Руси. Ну, такий, да, парадокс, по суті. Готика теж має свої ідентичності власні, які стиралися. Вона ж вимираючи та Смоленщина, там нікого, тому села вимерли нафіг, всі давно втекли в Москву чи в Пітер жити. То, це ж теж правда. Та. Порожнеча. А культурницькі проекти, які, напевно, можливо, існують в інтернеті, можливо, вони мають там яке живе подспір'я, вони є. Вони ж мають право на існування. Да, абсолютно. Треба все створювати. І... Я з вами погоджуюсь. Навіть якщо чогось немає, то треба це створити. Далі згадуємо концепція Ідель-Уралу. Ну, ми чудово розуміємо, що це локальний патріотизм, да, який входить в канву російського, ну, сибиряки, там, як там називається тощо. А воно теж було, згадайте, Уральську республіку Едуарда Росселя, концепція була, та, яка потім з приходом влади Путіна теж була знищена. Тобто ці всі концепти регіонального економічного суверенітету, вони є, вони бувають, вони пригнічені. Треба дати їм площадку для росту, щоб вони розвивалися, мали можливість доходити до своїх адресатів, і тоді побачимо, що буде.
зрозумів. Ну, дай Бог, я погоджуюсь дійсно, що нам все одно треба створювати ті речі, бо ніхто, крім нас, їх не зробить. Ми багато в чому цих уродів породили в такому вигляді, ну, тепер маємо вигрібати. Тільки хотілося б, щоб не ціною свого життя, але як же вийде. Леонтій Шипілов, керівник освітнього проєкту «Університет вільних народів» в рамках антиімперського блоку народів, яке колись називався антибільшовицький, зараз антиімперський блок народів. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.